привіт, дорогі друзі! От і завершився шлях наших команд по плей-офф Єврокубків, Ліги Європи і Ліги Конференції. Ну і от результати, друзі. Дві команди тільки будуть представляти Україну в цьому новому сезоні Єврокубковому. 23-24 – це Зоря в Лізі Конференції і Шахтар в Лізі Чемпіонів. Все. Дніпро-1 офіційно вилетів в додатковому часі з... В 9-х, дві червоні отримавши, київське Динамо теж безвольно програло Бешикташу і вилетіло з Ліги Конференції. Тому, друзі, це один із найгірших, напевно, наших сезонів, взагалі, єврокубкових за, ну, не знаю, чи за всю історію, але давно я такого не пам'ятаю. Динамо Київ вперше за 18 років не проходить взагалі в Єврокубки і буде грати тільки в чемпіонаті в Кубку України. І... Дві команди тільки взагалі в усіх Єврокубках в цьому сезоні. Ну це, чесно кажучи, я такого не уявляв. Я все-таки думав, що як мінімум Дніпро-1 зможе перетиснути Спартак, але і виявилось і там великі проблеми. Тому зараз ми коротко оглянемо те, що ми сьогодні побачили в цих трьох матчах. Ну і далі уже зробимо висновок, що з нашим українським футболом відбувається, друзі. Тому перед початком прямо зараз напишіть свої враження від цих плей-офф. І що ви очікуєте від там Зорі, від Шахтаря в цих Єврокубках? Чи зможуть вони вдвох потягнути взагалі український футбол за собою? Тому що більше нема кому. Ваші коментарі пишіть прямо зараз. Ну і дивіться, там результати відео є з результатами з жеребкування Ліги Чемпіонів. Про Шахтар там більше сказав. Ну і обов'язково поставте лайк. Це важливо для розвитку каналу. І я буду бачити вашу реакцію, що вам подобаються наші огляди. І також нові глядачі, підписуйтесь на канал обов'язково, щоб не пропускати слідуючі відео і прямі трансляції. Розпочнемо, друзі, коротко з Зорі. З команди, від якої ми не очікували звитяги над Славою, але ця команда нам подарувала надію, як мінімум в цьому матчі, і подарувала очки в таблицю коефіцієнтів. Дійсно, три пункти, які виконала Зоря, це нас здивувало. В принципі, по ходу цієї зустрічі дала надію і заробила очки в таблицю коефіцієнтів, і тим самим все одно потрапила в Єврокубки. Тим не менш, команда без тренера, так само як і Дніпро-1, але вона змогла дати бій Славі і переграти навіть Славі, заробити очки в таблиці коефіцієнтів в Україні. І, в принципі, я вам скажу, це було дійсно здивування. По складу тут Младен Бартулович був виконуючим обов'язки в цьому матчі тренера Зорі. І єдину зміну, яку він зробив, фактично, це випустив з основи Лефіренка. В запасі був саме Волошин, а так склад був фактично такий самий, як і в минулому матчі проти Славії. І я вам скажу, перші півгодини, ну, в принципі, нічим не відрізнялися від першого протистояння. Славія старалася контролювати м'яч, Славія старалася давити, вже не так акцентовано, тому що вони розуміли рахунок 2-0. На їхню користь їм треба просто тримати м'яч, не давати нічого створювати Зорі і все. Перший момент по факту Зорі, це був якраз удар Лефіренка з дальньої дистанції метрів з 30 зарядив. І я вам скажу, що ці два м'ячі, в принципі, оці, які забила Зоря в першому таймі, ну, там є певні питання до голкіпера, але це їхні проблеми. Зоря повела в рахунку на 32-й хвилині після передачі Дениса Антюка, який гол плюс пас оформив. Класний матч видав сьогодні він. Лефіренко з дальньої дистанції так наважитись пробити, тому що, ну, складно було вибігати в контратаки. Славія, ми знаємо, дуже організована команда. І дальні удари, це якраз те, про що ми говорили, це наш козир. Це єдине, де ми можемо зачепитися за результати. Лефіренко це зрозумів, пробив, забив, влучив. Добре, 1-0. І далі Зоря не розгубилася. Далі ще одна контратака, де Антюк потащив м'яч метрів 30-40. Сам війшов в штрафну, сам з лівого флангу, і ближній кут, пас 2-0. Все. І все заново, розумієте? Нічийний рахунок, Зоря тримала цей результат. І в другому таймі, в принципі, ось якщо подивитися за перший тайм статистику по ударах рівне, Славія теж особливо там не атакувала, хоча володіла м'ячем. В другому таймі, звісно, Славія нас перетиснула, на жаль, і змогла забити гол. Але от загальне враження від гри показало, що Зоря навіть без тренера, да, Младен Бартулович виконуючий обов'язки, але навіть без... Там Русин пішов, без тих футболістів, які в минулому сезоні були, вони змогли налаштуватися і дати бій, як мінімум, Славі. Тобто не з ганьбою програли, і, в принципі, програли по факту тільки в один м'яч. І це Славія Прага, яка вщент знищувала Дніпро-1. Ми це бачили, і враження таке, що от Зоря могла створити сенсацію. Реально могла, тому що в другому таймі був дивовижний момент Вантуха. Взагалі Вантух теж в цьому матчі дуже сподобався. Коли він пробував головою, м'яч уже повз рук голкіпера, начебто летів в ворота, але він встиг з лінії там м'яч взяти в руки.
міг би бути рахунок 3-0, але от в кінці не вистачило концентрації, як завжди, нашим командам. Плюс був ще вихід сам на сам Горбача, я думаю, пам'ятаєте, коли він виходив, можна було, ну це вже, по-моєму, було при рахунку 2-1, але, тим не менш, шанси в нас були, реально були. І пропустили з навісу. Просто навіс правого флангу, програється боротьба, Кирюханцев на дальній програв, Масапуст віддає, Юрасик забиває, рахунок 2-1. І, на жаль, да, Славія тоді вже утримала рахунок, і Зоря нікуди не пройшла. Але головний висновок для Зорі, це те, що, ну, по-перше, да, вони і так знали, що залишаються в Єврокубках. По-друге, таблиць коефіцієнтів все-таки додали нам трошки щастя. І перемогли, і показали, що Зоря, ну, їм треба зараз тренер, прийде Кривенцов. Я думаю, що через чемпіонат, можливо, якось команда і набере, хоча тут зараз пауза на збірні. Хоча в Зорі, ну, фактично нема збірників, єдиний, хто Батагов, да, там поїде і все. Можливо, там ще з молодіжки. А так, я думаю, що у Кривенцова буде час налаштувати команду вже на Єврокубки, на Лігу конференцій, груповий етап. Завтра жеребкування будемо дивитися, до речі, на Лігу конференцій і дивитися, хто потрапить Зорі, саме яка група буде. Тому бажаємо успіху, звісно, Зорі в Лізі конференції, в груповому етапі. Треба трансфери. Трансферне вікно вже сьогодні закривається. Але я думаю, можливо, ще якихось пару там в оренду в Динамо когось візьмуть. Можливо, то ж саме Влада Кабаєва, чому б не взяти в оренду, зараз на годі був би в цій команді. Або взяти когось на вільних агентах, можливо, знайдуть. Тобто, в будь-якому випадку, цій команді треба підсилення, треба резерв, і буде все нормально, тому Зоря особливо нас не розізлила. В принципі, те, що ми від неї очікували, вони і показали. Давайте переходити далі. Ну, а далі київське Динамо, яке програло Бешикташу на виїзді з рахунком 1-0. Взагалі програли два матчі Бешикташу. 3-2 і 1-0. На жаль, київське Динамо сирувате. На жаль, київське Динамо на фоні Бешикташа, як і очікувалось, буде слабшим. І Динамо Київ вперше за 18 років не потрапляє Єврокубковий сезон взагалі, груповий етап, неважливо якого Єврокубка, вилітаємо, друзі. Все, в принципі, по ділу. По грі, я думаю, хто дивився, все розуміє, і статистика про це говорить. Очікувані голи, як ви бачите, 0,27. Ну про що можна говорити, якщо нам треба було забивати 2. І гол, який пропустили київське Динамо в другому таймі від Абубакара, ну блін, коли чувак трьох просто сам возить, пробиває по воротах, забиває, ну це про щось говорить. Клас футболіста, ну реально вирішує, коли стоїть Попов, Чапаренко і Тимчик, і він тупо їх навозив. Одна людина навозила трьох спокійно і забила. Ну, це говорить про певний рівень тих футболістів, які є в Бешикташі, і про певний рівень захисників київського Динамо. І в Динамо, в принципі, за весь матч, ну, особливих моментів я не пригадую. Один удар в ствір, перший удар навіть, чи єдиний удар в ствір був от якраз на 83-й хвилині. На 83-й хвилині, і це команда, якій треба було забивати мінімум два м'ячі. Перший удар в ствір завдали. Тому, ну, про що ми говоримо? Ну, який рівень київського Динамо, якщо ми в лізі конференції не можемо? Да, суперник сильний. Ну, вибачте, треба грати в футбол. І тепер київське Динамо може сконцентруватися, звісно, на чемпіонаті. І можна говорити, що Динамо вже чемпіон. Можна офіційно зараз заявляти, що київське Динамо чемпіон УПЛ сезону 23-24. Можна це все заскрінить, можна це все потім переглядати. Але це не змінює то, що київське Динамо хреново провело кваліфікацію Єврокубків. Проти Аріса це був повний жах, це був валідол. І Бешикташ вказав нам на наші помилки і на наші проблеми. Тому особливо по грі я не хочу тут щось розглядати, то нема сенсу. Просто нема сенсу, це максимум цієї команди. Просто максимум проти цього конкретного суперника. Якби умовний там, умовна Спартак Тернава була ще тут, да, проти київського Динамо, можливо, Динамо ще побадалися. Я думаю, що Динамо якраз в змозі було переграти отакий умовний Спартак. В принципі, склад дозволяє. Але проти Бешикташа ми побачили, ну як. Ну, Анте Ребіч у них виходить, там Фернандеш фантастичний, Абубакар, Рашиця. Центральні захисники дуже сильні. Тому, ну, про який рівень ми говоримо, тут все закономірно. Динамо Київ з одним ударом в ствір вилітає з Ліги конференції, буде концентруватися вже на Кубку України і на чемпіонаті. І, ну, чесно кажучи, складно це усвідомити взагалі. Дуже складно усвідомити те, що київське Динамо залишається без Єврокубків. І тут питання вже далі до Луческу. Що буде? Що буде? Будуть звільняти? Чи він буде працювати до кінця сезону? Хоча я не бачу сенсу.
ну, сенс те, що Луческу буде працювати от до кінця контракту, якщо вже зараз можна в УПЛ ставити нового, молодого, перспективного там тренера, умовно, Шовковського, і щоб він набивав оці шишки і там помилявся, да, але зігрував, награвав уже щось своє. Для чого чекати до кінця завершення контракту Луческу, і так знаєте, що він піде? Тобто він піде, і те, що зараз Луческу награє, воно вже не буде актуальне влітку, і треба буде заново переналаштовувати команду. Чому б це не зробити зараз? Я просто не розумію. Або це Луческу впирається і хоче допрацьовувати, і там є певні пункти, на які не піде Суркіс, щоб не платити неустойку. Або, ну, я не знаю, комусь це вигідно. В будь-якому випадку, поки що, на даний момент, поки я записую відео, ніхто відставку не пішов і... Ну, в принципі, від Луческу я коментарів не бачу. Закономірний результат для київського Динамо – виліт з Ліги конференції. На жаль, констатуємо такий факт. Фани Динамо, напишіть свою думку на рахунок виліту київського Динамо з Ліги конференції. І взагалі, от, яка перспектива подальша, що буде в чемпіонаті України для київського Динамо, чи зможуть вони за рахунок того, що будуть свіжими перед Шахтарем тим же самим, да? Так само і Дніпро один буде свіжим, зараз про нього поговоримо. От. Чи зможуть київське Динамо за рахунок цього виграти чемпіонство? От зараз уже ніяких не повинно бути відмазок. Київському Динамо треба вигравати чемпіонат. По-іншому ніяк, друзі. Переходимо до останнього нашого бійця в плей-офф. Дніпро один, друзі, який мав гарні шанси проходити Спартак Тернаву. Ну і знову. Проблеми з дисципліною, команда без тренера, команда без резерву. І ми поступаємося Спартаку з Тернаві, доволі скромній команді, яка коштує всього-навсього 7 мільйонів. Ми коштували на даний момент на трансферах 25. Ну я думаю, що після цього матчу, після того, як Дніпро один нікуди не пройшов, деякі легіонери все-таки йдуть з команди. Ну, Бланко, як мінімум. Ну, для чого йому грати в УПЛ, якщо він може поїхати в Аргентину і краще вже там грати при рідних вболівальниках. В будь-якому випадку, якщо коротко по цій грі, друзі, чесно, не хочу сильно говорити про цей матч. По-перше, по-друге, кладу руку на серце і кажу, що почав дивитися цю гру тільки з 50-ї хвилини, тому не бачив я перший тайм. Напишіть, друзі, що Дніпро-1 продемонстрували в першому таймі. По статистиці бачу, що нічого, в принципі. Але володіння м'яча було, це не прибрати від Дніпра-1, звісно. Володіння м'яча – це те, що ми можемо в цьому матчі, як ви бачите по статистиці, це точно. По складу сьогодні вийшов Гуцуляк, сьогодні був в основі Біл, Лєднєв знову, ну де Лєднєв, де Біл, де це все? Я не розумію, от Лєднєв взагалі сирий максимально. Біл теж не демонструє того, що повинен. Одні й ті ж, розумієте? Гуцуляк, Піхальонок – це ті футболісти, які старалися загострювати, грати в футбол. Рубчинський старався. Але гол прийшов на самому початку. Це те, про що треба говорити. Нам забив Спартак на третій хвилині. Після контратаки невдало ми розіграли кутовий. Контратака суперника, переведення на правий фланг. Рубчинського впіймав Даніель на віражі. І пробив, розстрілюючи вже Кіна Рейкіна, і далі Спартак просто сів грати на контратаках, і в них це краще вдавалося, ніж нам володіти м'ячем і створювати моменти. Тобто я вважаю, друзі, оцей футбол, який продемонстрував сьогодні Дніпро-1, це просто наслідки Олександра Кучера, наслідки його роботи. По-іншому ніяк не може бути, ну який Городов, ну, як можна від нього щось потребувати і від нього щось очікувати, якщо, ну, це повністю та команда Олександра Кучера, просто що без довбика, розумієте, в Єврокубку, просто ідентична команда, без дисципліни, без розуміння того, як грати в атаці, просто повний нуль, і нам пощастило, що, ну, реально словаки самі собі забили автогол на 61-й хвилині, о, і ми прокинулись, дійсно, Дніпро один тиснув на суперника, Дніпро один в другому таймі мав, я вважаю, закривати матч, ну, просто мав, ну, я не знаю, в будь-якому випадку наша команда мала проходити цей, блядь, Спартак. Ну що це за, я не розумію. Я дуже надіявся на Дніпро-1. І по факту у нас сьогодні так вийшло, що Зоря відбувалася і за Динамо, і за Дніпро-1. Ми програли все. Зіграли в нічию в основний час, пішли в допи, потім отримав Бабенко червону картку після перегляду вару. І після цього вже в таймі другому, ну це вже після пропущеного голу, де... Ну, просто не до концентрації, знову ж таки, в центрі захисту, не розібралися, заштовхали нам гол, ми були в меншості, було вже складно, дійсно. 120-та хвилина, гра в меншості, потім ще й друга червона, в дев'ятьох догравали, Горін,
Горін отримав на 108-й хвилині, другу жовту, взагалі дуже великі проблеми. Ну і я не знаю, як так виходить. 4 червоні картки за 2 матчі. Ну про що, як так можна грати? Я не розумію. Чесно кажучи, тим більше, що ВАР був, все переглядалося. Ну, типу, начебто, ну, ніяких претензій до арбітра і не було. Хоча в мене була злість і певне упередження, все-таки було, що нас десь топлять арбітри і не хочуть, щоб ми проходили в груповий етап, але якщо подивитись, то є певні проблеми з дисципліною, там ледь бійка не розпочалася, плюс ще якась червона була за межами поля, не зрозуміло кому. І як наслідок Спартак Тернава витримали рахунок 1-2, який зробили в додатковому часі за рахунок того, що ну трошки їм пощастило грати в більшості. Що особливо цей Спартак не продемонстрував, ми реально були кращі. Володіння м'яча, ми, у нас краще м'яч тримався, ми краще почували себе в останній третині поля, але до своїх помилок, просто тупих, дебільних, ми нічого не змогли показати. Зоря в лізі конференції за рахунок того, що так вийшло, вони зайняли потрібне місце в минулому сезоні. Дніпро-1, який зайняв друге місце, вилетіли з кваліфікації ЛЧ, ЛЄ і Ліги конференцій, продемонструвавши фантастичний рівень команди Кучера, який просто пішов і покинув команду напризволяще, яка навіть не змогла пройти Спартак Тернаву, розумієте? Панатінайкос, Славія, Спартак Тернава. Та я не знаю, роки 8 тому люба наша команда із топ-4 винесла ці три команди перед ногами і, в принципі, пішла далі. Тому я не знаю, такий наш український футбол зараз, це якщо по Зорі, по Дніпро-1 я вже висловився, да? І Київська Динамо, яке вперше за 18 років не потрапляє нікуди. Це те, що відбувається в українському футболі, це те, що буде далі відбуватись. Це не шок, це реальність, на жаль, і така реальність вона буде продовжуватися, я думаю, в слідуючому сезоні. І в нас в футболі краще не стане. 100% треба... Ну, треба задовільнитися тому, що є. Дві команди в Єврокубках, значить, будемо підтримувати і Шахтар, і Зорю. Нічого страшного. Головне, щоб вони давали там результати, віддувалися зараз за ті команди, які повилітали всі. На жаль, да, і Ворскла, і Динамо, і Дніпро-1 не вразили в цьому сезоні і тупо вилетіли. Подивимося, що буде в груповому етапі ЛЧ і Ліги конференцій. Будемо дивитися жеребкуванням. Обов'язково подивіться якраз огляд всіх груп Ліги чемпіонів, є відео на каналі. І напишіть свій коментар, прогноз на Шахтар саме в тому відео. Ну і тут напишіть, друзі, давайте, от, якщо Динамо вилетіли, і про один вилетіли, напишіть прогноз на Зорі. Що ви очікуєте від Зорі в лізі конференції в групі? От який для вас буде результат? Як ви вважаєте, чи зможе Кривенцов все-таки, ну, якось зібрати команду і, ну, як мінімум, не зганьбитися в Єврокубках, щоб ми там не виходили, не ганьбилися, дійсно показували такий бойовий футбол, щоб вболівальники говорили, ну, от, да, ми десь програли, але футболісти старались, друзі. Хочеться побачити хороший єврокубковий сезон від наших двох команд. Тому, друзі, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Давайте сприймати це вже як реальність, а не говорити про те, що, ну, блін, як так, як так. Да, як так, на жаль. На жаль, нам ще складно звикнути, що ми вилітаємо від Спартак Тернави, Арісу, не знаю, Купс, Буде Глімт і так далі. Розумієте, Панатінайкос, Славія Прага, да, вилітаємо, і да, ми вже з ними, якщо не на рівні, а, як ви бачите, ми вже навіть гірше. Ми не гірше Спартак Тернави. Ну, я на цьому завершую пряму трансляцію відео. Всім до нових зустрічей, вже нема про що говорити. Будемо чекати кращих часів для нашого футболу.